Коли в українські міста прилітають російські ракети, вбивають наших людей, як це відбулося нещодавно в Чернігові, ми знову повертаємося до меседжу «закрити небо над Україною». Більшість українців розуміють, що українська влада небо не закриє. І взагалі, як людина, яка колись служила в радянському ППО, я можу сказати так, чарівної кнопки або такого, знаєте, скляного куполу броньованого не існує, щоб його закрити. Закрити небо можна тільки, якщо у вас є засоби ППО. Як це було зроблено, коли закрили небо над Ізраїлем. Майже всі ракети, яких було більше сотні, і дрони були збиті. І тому небо над Ізраїлем закрито. Закрите за допомогою і союзників, і самого Ізраїлю. А чому не закрито над Україною? Відповідь проста. Ця ж відповідь, коли ми отримаємо від Заходу зброю. Перше і основне, не треба просити зброю в інших країнах. Вони можуть її дати, а можуть не дати. Питання, а від чого залежить? Чому зброю одним дають, а іншим – ні? Чому Україні давали зброю у 22-23 році, а наприкінці 23-го і на початку 24-го все, її майже немає? І фактор тут тільки один. Якщо ви демонструєте свою спроможність перемагати на фронті, своє бажання перемагати на фронті, причому, якщо ви демонструєте, що ви це будете робити, незважаючи від того, допомагають вам чи ні, вам будуть допомагати. А якщо ви демонструєте, що ви самі не здатні виробляти зброю, приймати важкі рішення, переводити країну в режим «все для фронту, для перемоги», ніхто вам не буде допомагати перемагати і нищити ворога, якщо нема надії, що ви його переможете, тому що у вас немає бажання. Чи є бажання перемогти українського народу? Є. У 22-му році більше ніж півмільйона добровольців пішли в Збройні Сили України. І воювали доволі ефективно. Саме тому Захід, спочатку розуміючи, що Україна зникне і стане частиною Росії, звернув це увагу і почалася поступово іти нам допомога і зброєю, і грошима. А що зараз змінилося? А Захід роздивився, що українці хочуть перемагати, готові жертвувати, донатити, а українська влада цього не робить. Ви подивіться на витрати тих грошей, які ми отримали за кордоном. Більшість з них іде на армію і на перемогу? Ні. Ми не можемо виробляти мільйони дронів? Можемо. Чому не виробляємо? Чому наші військові не завалені дронами? Ми не можемо робити снаряди і міни? Можемо. Ми не здатні закуповувати за свої гроші бронетехніку, робити її на своїх заводах. Все ми можемо, тільки ми це не робимо. Не ми, українці, а наша влада. Питання, коли у нас буде зброя, просте. Коли ми самі почнемо її виробляти, не сподіваючись на західну допомогу. Знаєте, чому Ізраїлю сьогодні допомагають західні країни? До 70-х років, так, як і зараз з Україною, Захід вважав, що Ізраїль не встоїть. Дуже маленька країна і дуже багата кількість арабських країн захотіли її знищити, які переважали її в десятки, а може і в сотні разів. Але з 70-го року почали допомагати. Знаєте чому? Тому що ізраїльтяни показали, вони будуть воювати за будь-яких умов. Навіть знаходячись в пустелі, вони робили все, щоб в самому Ізраїлі зброя виготовлялася. Перше ізраїльське озброєння робили в гаражах. Перше ізраїльське озброєння привозили контрабандою, знаходили по всьому світу. Вони не здавалися. І саме їх впевненість в перемозі дозволяла їм вистояти. Ізраїлю не давали зброю і ніхто йому не допомагав до 70-х років 20-го століття. Тільки після війни Судного дня у них з'явився справжній союзник – Сполучені Штати. І досі є договір. Це військовий союзник. Що таке військовий союзник? Це просто. Якщо на Ізраїль хтось нападає, військовий союзник допомагає всім. Зброєю, військами і втручається в цей конфлікт, озброєний своїми можливостями. У нас нема військових союзників. Ніхто поки що з західних країн не вірить в нашу перемогу. І причина не в тому, що вони погані.
і не готові. Просто ніхто не хоче інвестувати в тих, хто не збирається перемагати. А для них це наша влада. Наша влада живе мирним життям. Наша влада підписує закон про мобілізацію, де повинні воювати не чиновники, не силовики. На них виділяються з бюджету шалені гроші, щоб вони їх освоювали. На озеленення, на бруківку, на будь-що. А ось будувати заводи патронні, виробляти свою зброю і показувати союзникам, що незалежно від того, будуть вони допомагати, ні, у нас є налаштування, рішуче налаштування перемогти російського агресора. І саме це призводить до допомоги. У 22-му році ми демонстрували всьому світу, що ми воюємо успішно. І незважаючи на перевагу ворога, ми його знищуємо. І нам допомагали. А в 24-му році вони дивляться на наш корумпований правлячий клас, на оці всі маніпуляції, що за їх маєтки і за їх активи і капітали повинні відловлювати простих громадян в країні, на їх бажання навіть дістати тих, хто за кордоном, хто виїхав, начебто людина не має права обирати, де йому жити. Кожна людина – хазяїн свого життя, не держава, як думають наші можновладці. Сама людина, якщо вона обирає іншу країну, то вимагати його повернутися гинути на фронтах, коли ви не створили всіх необхідних умов для його життя, коли ви знищуєте економіку податковим тиском, коли головний економіст у вас пан Гетьманців, який знищує наші підприємства, які повинні запустити були економіку і перевести її на військові рейки, вимагати чогось від своїх громадян, від платників податків інших країн неможливо. Треба самим себе мобілізувати. Відправити більшість держапарату і чиновників, силовиків і інших на фронт, запустити економіку, запустити виробництво зброї, продемонструвати всьому світу, що ми не готові до перемир'я здавати свої території. Ми будемо воювати. І тоді світ знову почне нам надавати зброю. Ніяк по-іншому. А ви що думаєте з приводу, коли нам дадуть зброю, коли над нами закриють небо? І що українцям робити, щоб це відбулося? Для цього пишіть свої коментарі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, нам цікава ваша думка. Поки ми чекаємо зброю від наших союзників, поки ми вимагаємо закрити небо, ми і самі, навіть не зважаючи на наше Міністерство оборони, можемо щось робити. Тому наш канал оголошує збір на мавіки для дронів-бомберів. Ми збираємо на мавіки 3Т. Мавіки 3Т мають можливість користуватися нічною тепловізійною камерою. Чому нічною? Тому що це будуть очі для інших дронів, яких російські окупанти панічно називають Баба-Яга. Тому що Баба-Яга – це дрон-бомбер, який працює вночі. І мавіки будуть забезпечувати цим дронам розвідку вночі. Вони будуть очами Баба-Яги і будуть шукати ворожі цілі. Це для наших друзів. Спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України. Цей підрозділ знищує тисячами ворожу важку техніку. І танки, і артилерію, і самохідні установки, а також санцепьоки. Відео, яких ми вам будемо показувати, воно для нас є ексклюзивним. Замість декількох філіжанок кави, замість декількох поїздок на таксі, можна задонатити. І кожен ваш донат – це знищена техніка і особистий склад окупантів російських. Задонатити ви можете на банку, яку ми відкрили в Монобанку. І ви бачите QR-код цієї банки. Якщо ви зупините ці відео і все скануєте, то це буде легко зробити. Ще ви можете скористатися прямим посиланням, яке є в описі під цим відео, а також за номером. Те ж саме ви можете зробити і на картку Приватбанку, якщо вам це зручніше. Я особисто зареєстрував їх в податковій, і тепер вони мають статус саме волонтерських рахунків. Щиро дякуємо за організацію збору коштів для придбання квадрокоптерів DJI Mavic 3 для нашого підрозділу. Слава Україні! Героям слава! Давайте зробимо так, щоб земля під ногами російських окупантів горіла. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ, героям слава
і смерть російським окупантам. Давайте спалимо російських окупантів разом!